4 роки тому збив людину, а тепер загинув сам. Дмитро Червонюк, син бізнесменів Олега та Галини Червонюків, розбився на смерть. ДТП сталося на трасі поблизу Коростишева на Житомирщині. Мотоцикл Дмитра зіткнувся з вантажівкою «КРАЗ», котра здійснювала розворот з лівого ряду. За нашими власними джерелами, у Червонюка був вибір – зіштовхнутися з «КРАЗом» або врізатися в людей на узбіччі. На момент зіткнення він знаходився на додатковій смузі руху. Водій вантажівки виконував маневр повороту. Для цього він на додатковій смузі зупинився і пропускав зустрічний транспорт. 4 роки тому його ім'я стало відомим після аварії поблизу Хмельницького оазису. У серпні 2013 року Дмитро Червонюк, який керував «Тойотою», збив на смерть хмельничанина Олега Крушельницького. Тоді, за деякими даними, Червонюк-старший перерахував сім'ї загиблого півмільйона гривень компенсації. Спочатку суд приговорив юнака до 4 років умовно, з випробувальним терміном 1 рік та позбавленням права керувати автомобілем на 3 роки. А вже згодом молодшого Червонюка амністували. 8 червня 2017 року Дмитро Червонюк повертався з Києва до Хмельницького на мотоциклі. Від зіткнення з вантажівкою отримав важкі травми та був доправлений до Коростишівської лікарні, де того ж дня помер. Травми, отримані ним, виявилися несумісними життям, і врятувати життя 23-річного хлопця не вдалося. Дмитро Червонюк навчався у німецькому університеті, паралельно працював на Рівненському льонокомбінаті, де власником є його батько, депутат Хмельницької облради 6-го скликання Олег Червонюк. Поховають 23-річного Дмитра 10 червня на одному з кладовищ Хмельницького.